18 травня є надважливим днем для нас усіх. Трагедія депортації 1944 року торкнулася усіх кримських татар. Вона була масовою та всеохопною. Певною мірою вона торкнулася навіть тих, хто народився вже потім, в Криму, після повернення на батьківщину. Пам'ять про депортацію та спільний біль свого часу змогли об'єднати народ довкола спільної мети повернення на власну батьківщину. 18 травня – це не тільки день вигнання народу, але це день початку боротьби за повернення власних прав. Ми маємо пам'ятати, що злочин 18 травня не був випадковим. Це був цілком системний злочин, глибоко вкорінений в політику колонізації Криму. І сьогодні ми бачимо наслідки цих злочинів. Живучи в умовах постійної ретравматизації та нагадування про те, що наше теперішнє є примарним, ми маємо робити висновки з нашого минулого. Тому запрошую вас 18 травня на онлайн-мітинг, де ми можемо разом зібратися і поговорити про те, що є важливим для нас.